Доброго ранку. Сьогодні вівторок, 24 грудня, 7:30. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі у Хмельницькому, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, загиблих і травмованих немає. Водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Нетверезий за кермом в обласному центрі поліція виявила за ніч двох. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 67 випадків. Це проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків, непристібнення ремені безпеки, телефонні розмови за кермом. На службу 102 за ніч надійшло 62 виклики. 10 дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 6 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Екологічну продукцію виготовлятимуть в селі Заслучне Красилівського району. Розпочнуть з паперових пакетів для продуктів, каже приватний підприємець Сергій Карнець. Він купив у селі приміщення колишнього складу та в лютому планує запустити першу виробничу лінію. Зараз у майбутньому цеху роблять ремонт. Наприкінці січня, каже підприємець, встановлюватимуть обладнання. З його слів, паперові пакети стануть пробною продукцією. Треба раніше запустити одну лінію, правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну, в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникло таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забрудненість, правильно? Дуже велика забрудненість. Для того виникло отак, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію. У місяць на одній лінії іноземного виробництва можуть виготовляти 7 мільйонів паперових пакетів. За словами підприємця, сировину планують брати на підприємстві Київської області. Коли ж її бракуватиме, купуватимуть папір в Білорусі або Фінляндії. Працюватимуть в цеху в більшості місцеві, так як робота на верстатах не вимагає спеціальної професійної підготовки. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей. Працівників. Підприємець каже, коли на пробну партію паперових пакетів для продуктів знайдуться покупці, асортимент згодом збільшать. Нагадаю, запустять Заслучному Красилівського району цех з виробництва екологічних паперових пакетів у лютому 2020 року. Хмельницькі хекфондисти розпочинають підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться наступного року. Заслужений тренер України з хекфондо ВТ Сергій Пісоцький розповідає, серед спортсменів нашої області є перспективні, які мають реальні шанси увійти до складу збірної команди України та виступати на чемпіонаті світу. Одна із таких спортсменок – 16-річна Софія Сікорська, майстер спорту України. Соня Сікорська, я скажу, що цей рік ми закінчили дуже непогано. 9-те місце на чемпіонаті Європи, 3-те місце на етапі Кубку світу в Румунії, 1-ше місце на етапі Кубку світу в Ізраїлі. Зараз почали підготовку до наступного року. У нас цей рік буде дуже насичений, тому що в жовтні чемпіонат миру. Майстер спорту України Софія Сікорська каже, готуватиметься до змагань належно та загадувати наперед, яким видасться 2020 рік зарано. Кожен спортсмен не може триматися на одному рівні. Кожен раз ти або перемагаєш самого себе, або програєш. Але навіть програш – це перемога над самою собою, тому що ти бачиш свої помилки. І головне – не опускати руки. Тому я вважаю, що цей рівень – він може бути і навіть вищий, і навіть нижчий. І це немає нічого страшного. Головне – знати, що ти можеш. На цьому ми будемо завершувати наш випуск та передавати слово колегам із ранкової програми. І чекатимемо нашої зустрічі о 8-й годині.